Вони більші від тарганів. Вони стрибають і лізуть до осель киян. Істоти, що схожі чи то на коників, чи на павуків, вилазять із вентиляційних отворів. Налякані містяни звернулися до вікон, щоб з'ясувати, що за звір оселився у вентиляційних шахтах. Розслідування Ганни Суряднової. Жало какое-то у них з попи там торчало. Лапи, вот эти передні, уси, темні. Ну, он не зелений. То есть, какая-то смесь, непонятно, що з чим. Позвик, як паук, і скаче, то чим швидко, шустрий, взагалі ужасне чудовище. Чудовисько вперше з'явилося в квартирі Наталки минулого тижня. Чатувало біля унітазу. Сусіда, неймовірно, прутку комаху вбив. Та коли господиня мила посуд, побачила ще одну. Мені щоб пригнула відсюди, на пліту, і давай от таку пригати. Звіряка настрахав Наталю, а її дворічного сина Ярика й поготів. Не мог наступити, так? Я прийшов на крики. Вот, и увидел, он сидел на плите. Я его веником прибил немного, и пока он там отходил, я банкой накрыл его и закрутил. Голова сімейства стурбований. Чи не несе невідома комаха загрози? Стурбований не лише він. Такий самий брунатний, вусатий та стрибучий гість завітав до оселі ще кількох киян. До цього комунального господарства, що опікується мікрорайоном Виноградарем, не раз зверталися обурені непроханими гостями мешканці. На їхню вимогу комах труїли. Ми кажемо, великі чорні таракани. Як вони називаються на самом ділі? Ми... Ну, вам на що схоже? Таке було? Ну, схоже, навірно. Да, щось вони ж такі пригають із усами з такими хвостаті. Дикер Владислав вже бачив таких звірів. Обіцяє показати їхні колонії і вікнам. Вони під землею. Ось це колектор Прозорівський. Звідси дощові води стікають у Дніпро. До комах, за словами дигера, звідси кілометрів зо два. На здолання цього шляху йде 2 години. Ця ділянка колектора міститься під головною вулицею столиці. Хрещатиком до поверхні лише кілька метрів. Тут замешкали і активно розмножуються численні колонії комах, які проникають до жител киян. Ой. Ох, який крупний. Ти смотри. Так, іди сюди, товариш. Владислав уже 7 років, як уподобав мандри підземеллям. Каже, вперше побачив таких комах років 5 тому. Та так багато, як нині, їх тут ніколи не було. Певен, що знає, як зветься цей звір. Це китайський оранжерейний кузнечик, йому тут дуже добре, багато как бы, хороших умов для життя, питательна середа. Тут относительно урівновішена температура і літом, і зимою. Тобто тут однаково, стандартно там. Плюс десь плюс 12, плюс 14 градусів. Вікна показують істоту, яку спіймав голова сімейства Богданець, тому, хто розуміється на комахах – ентомологові. Той каже, це не павук, не тарган і не китайський оранжерейний коник. Це, до речі, у вас самочка. Тепличний коник, досить поширений синантропний вид. Клас комахи – ряд прамокрилі, родина коники. В диких умовах зветься печерним, за умов міста – тепличним. Його ореал мешкання – тропічна Азія та Далекий Схід. В Україні теж водяться, переважно в Криму. В містах оселяються в колекторах та вентиляційних шахтах, бо тепло і є чим поживитися. Ентомолог стверджує, жодної загрози, окрім переляку, киянам тепличний коник-стрибунець не несе. Він не є небезпечним і він не є мутантом, просто він безкрилий. І він такий знебарвлений. Стрімке збільшення популяції ентомолог пояснює теплою зимою. Та тим, що у колекторах, де мають текти лише дощові води та підземні ріки, щораз частіше течуть фекалії – харч для коників. Їм смакує будь-яка органіка. Такої ж думки і дигер. Каже, останнім часом значно збільшилася кількість нелегальних урізок. Це коли відходи життєдіяльності з метою економії, відсутності дозволів чи просто помилково відправляють не в каналізацію, а до колекторів. Це, судя по всьому, примір явної небольшої нелегальної врізки. Такі врізки обычно всячески ресторани врізають, вот. Заправки, АЗС. Для малого Ярика зустріч з коником, нехай безпечним, стала неприємною. Малий не скоро забуде, як комаха стрибала, а мати кричала від переляку. Аби уникнути непроханих гостей, всі вентиляційні отвори у сім'ї Богданець закрили марлею. Анна Сряднова, Костянтин Богуславський, програма «Вікна», СТБ.